От, доброго ранку ще раз. Валентин Наливайченко в нас у студії, і зараз ви якраз входили, коли наш глядач ставив запитання, а для чого закон про амністію, який не має сенсу з цією виконавчою владою, наприклад? Абсолютно правильно ставили питання, і вчора в Верховній Раді, наприклад, коли ми, насправді, чому, і люди мають знати, боролися, в усякому разі, команда Віталія Кличка, саме за законопроект про закриття кримінальних проваджень, закриття адміністративних проваджень, тобто справ будь-яких, повернення від накерування автомобілем прав до звільнення кожного, хто за ґратами за будь-яких підстав був або безпідставно. І другий аспект важливий, за що боролися, це обов'язково відсторонення від посад безумовного керівництва силових органів. Тому що ну, ви і ми всі в райвідділах побували, у всякому разі в київських, я частенько бував, на судах так само буваємо разом, звільняємо людей, але бачимо, що репресивна машина все рівно створена на те, щоб переслідувати, затримувати без будь-яких підстав. Так. Тому я згоден з тим, що законодавчий акт потрібен був, але він не вирішує до кінця проблеми. Тим більше строк дії, навіть найпрогресивніші, які, за які боролися, був всього-навсього на місяць. Ну, дивіться, коли навіть йшли перемовини і сказали, що ми шукаємо компроміс, в ці хвилини міліція на вулицях затримувала. Так от саме про це, Богдане. Завдання влади і, в принципі, будь-якого правоохоронного органу, якщо б вони хоч раз відкрили хоч один закон про міліцію, про СБУ, про прокуратуру, стаття написана перша – захищати права та інтереси громадянина України. Любий закон відкрийте. Я вже не кажу про Конституцію, яку ну, точно ці не читали, якщо при владі. Але в законі написано, порушуючи власний закон про власну діяльність, звинувачуючи мирних активістів, протестантів або людей, які самооборонялись на вулицях проти переодягнених беркут або бандитів, охоронців, депутатів партії регіонів чи інших партій. Люди тепер ще і винні. Як є і другим разом, Богдан, це треба говорити. Зараз говорять, що захоплюються приміщення адміністративні або захоплені. Так я зразу говорю, де захоплено. В Дніпропетровська обласна державна адміністрація захоплена. З колючим дротом. Ким захоплена? Та чиновниками зсередини. Маразм полягає в тому, що та будівля, яка має приймати людей, інвалідів, пенсіонерів, вирішувати їх питання, тобто виконувати закон про особистий прийом громадян, що зробив глава адміністрації, я не знаю, бо його заступники, зсередини самі себе захопили колючим дротом, закрили установу, припинили виконувати свої обов'язки, так само і в Одесі, до речі. Так чого ж тоді проти них не порушується кримінальна справа? Чому ще ці чиновники не за ґратами, які захопили колючим дротом і ще й припинили виконувати обов'язки? Зарплату, правда, не припинили отримувати. А що можна для цього зробити? Що для цього зробити? Я ж кажу, притягнути до відповідальності і поміняти владу. Повністю перезавантажити владу. Повністю, це до самого, самого верху, через людини, вибори. Яка зараз на лікарні, не насильницьким способом, так. За єдине, що ми за не перебільшуємо власні можливості. Ну, от про можливості. От що далі? Розумієте, вчора сталося це голосування. До нього є питання, так? Там кнопкодавство було, це, наприклад. Це голосування насправді не було. Це було протягування в черговий раз. Взагалі, жодне до парламентаризму вчорашні події жодного відношення не мали. Це було протягнення, тексту ніхто не бачив законопроекту. Ніхто його не читав, навіть головуючи на засіданні. Його в принципі не було. Друге, не пройшов він жоден комітет. Тобто всі ранішні заклики, і навіть у виконанні першого президента Кравчука, була, ти знаєте, така постанова ні про що. А потім, коли почала ріал-шоу, реаліті, тоді вже все побачили. Але інші закони, вони ж теж не проходили комітети, ну, інші закони про амністію. Але хоч тексти були погоджені між фракціями, ми їх опрацьовували, Віталій Кличко проводив зранку фракцію, ми мали всі тексти, він особисто, тобто всі вивчали, всі знали, у всякому разі, законопроект Дерев'янка Юрія, чому ми її підтримували. Тому що він хоча б чесно на місяць закривав всі переслідування і всі репресії. Відкривав дорогу для чого? Правильно, для того, щоб звільнити людей і хоча б їм допомогти. В медичному плані розшукати зниклих безвісти або вже замордованих в лісах і так далі, і так далі. Давайте я вам покажу в цю ж тему про амністію. Є Олексій Мустафін такий, який написав статус, я щось не можу знайти, де він. А ось, згоди. Ні, я бачу так, але, оце. Чесно говоря, я взагалі не понял ажіотажа вокруг этого закона об амністії. Что он должен был решить? Освободить задержанных? Так говорили, что их и так задержали незаконно. То есть отпустить обязаны без какого-то особого закона. Не отпускают, так не отпустили бы и в случае позитивного голосования. Некий компромисс, но компромисс, как, впрочем, и любое другое политическое решение, основывается на интересе. В чем был интерес депутатов, которые якобы должны были проголосовать за закон? Чтобы их не повесили на фонарном столбе? Если захотят и дотянуться, повесят. Независимо от того, за что они проголосовали. Или кто-то всерьез мог пообещать им какие-то гарантии. Какие?
Олексій, приймав вам відповідь і всім, хто дивиться зараз громадське телебачення. Ми в кожному суді, де потрапляємо, Шевченківський, Оболонський, в кожному райвідділі, для того, щоб звільнити, незалежно хто, автомайданівець хлопець, просто протестуючий, людей, справи зараз за кримінально-процесуальним кодексом оформлюються міліцією і передаються в суд. Суд за статтею, ви знаєте, які зараз натягуються статті, або за хуліганство, частина друга, або ще гірші, масові заворушення. Зразу процесуально закриті законодавством, зразу 2 місяці арешту. Ну як людину звільнити? Брехать, говорити, що це якісь компроміси, буде якась амністія? От, Олексій, в цьому і є головна помилка. Ми б не про амністію наполягали, бо амністія, ви знаєте, це насправді має бути судове засідання, ти маєш себе визнати величезним терористом, бо ти не згоден з тим, що будується в країні концтабір, і після цього розглянуть тебе, амністують чи ні. Крім того, треба подання прокурора, і все те, чим ми насолоджуємося останні 3,5 роки, так точно. Тому не це був правдивий шлях. Правдивий шлях, і чому і наполягали, і ніякого компромісу тут не треба було. Було треба поступити чесно з людьми, закрити провадження, закрити справи, але для цього був потрібен закон. Тому що жодним суддею жодні аргументи не діють, ви знаєте це. Жодним міліціонером... А закон, який був прийнятий раніше, до Нового року, пам'ятаєте, про те, що... Декриміналізація. Да, декриміналізація. Він же не спрацював. Не спрацював, бо був недосконалий. Цей закон був на 10, на 11 стаття, на 11 статей Юрія Дерев'янка. Я мушу віддати належне, що цей народний депутат багато зробив корисного. Але я скажу навіть на майбутнє, якщо і буде таке питання упереджуюче, що це не означає, що ми склали руки, в всякому разі в законі. Що мета залишилась та сама – звільнити людей, повернути їх до родин, вилікувати тих, хто побиті незаконно і зазнали тортур. Але для цього треба поборотися, і закон все ж таки Юрія Дерев'янка, оскільки цей був протягнутий з порушеннями, більше того, тексту цього немає, треба його ставити, не боятися всієї опозиції, і в тому числі депутатам, притомним з інших фракцій. Так. А реєструвати. Він замінить собою закон Мірошниченка? І все рівно голосувати. Так, на заміну, на скасування того, чого ніхто не бачив, найближчі дні, 4 лютого, на 4 лютого. Якщо зберемо підписи раніше, я чув, що сьогодні і Олег Тягнебок, і Свобода приєднується до цього, на скасування, якщо раніше з підписи на позачергова сесія, то позачергова. Тому що треба розуміти, я просто колишній консул. І в різних країнах працював. І я розумію, що таке затримана людина. Ви колишній багато хто. Я розумію, але для мене це була найголовніша професія. Бо я розумію, за кордоном, от дивіться, в чому маразм? За кордоном консул України, як тільки громадянина України затримали, перше, що ми робимо, негайно їдемо на місце затримання і вимагаємо звільнити громадянина України. Потім ми розбираємось, яке б рішення було, підставно або безпідставно він звільнений. У власній країні, з точністю до навпаки, Партія регіонів збудувала всю правоохоронну систему, яка є каральною, тобто спочатку громадянина побили, звинуватили, виконали, привезли під будь-який райвідділок в порушення всього, що можна порушити, і після цього все, йому зразу на 2 місяці заграти. Ну, це ж ненормально. Але почати, що реально може опозиція чим допомагати, крім присутності депутатів, крім можливих, ми беремо, да, пишемо листи на поруки, от Запоріжжя, наприклад, ми з Чумаком вчора написали щодо Атрюшенка взяти його на поруки. Ну то й що ми написали? Суд буде розглядати довго і нудно. Потрібен закон хоча б цю частину питань вирішити на звільнення людей і закриття справ. Добре. Далі, це вже зовсім інше. Політичні і інші можливі домовленості і законопроєкти. Ну, що зараз? Це ж виходить, ну, такий торг. Так, тепер ми чекаємо, поки ви звільните приміщення, тоді почнемо амністувати людей. У нас ніякого торгу. Віталій Кличко чітко сказав, і ми перше, і поставив завдання іншим. Депутати, які можуть і будуть далі продовжувати робити все, щоб людей звільняли, на поруки, через закриття справ, через перегляд, треба робити. Одного відіб'ємо, одного вже непогано. Друге, я сказав, далі обов'язково наполягати на ухваленні закону, який дійсно закриває всі справи і звільняє всіх людей без всіляких попередніх умов або торгування. Ну, ми вам заручники, ви нам приміщення. От тим часом Журавський, його цитує прес-служба Партії регіонів, заявив, що протестувальників, ті, які опинилися за ґратами, вони можуть бути звільнені лише після публікації повідомлення генпрокурора про виконання умов закону про амністію. Тобто, я сказав, це маразм. Це ще один підпис. Тобто, перше, президент повинен підписати цей закон, да, там якась частина. Друге, тепер генпрокурор, він взагалі не має ніякої норми, протягом якого часу він повинен підписати. Немає жодної законодавчої підстави для прокурора так діяти. Треба не дурити людей. Це відверта брехня і просто обдурити людей і затягнути час. Навіщо це робити? Ви вважаєте, що це затягнути час? Затягнути час, безумовно.
Тому що люди так чи інакше за ґратами. Всі повноваження прокурорів ніким не обмежені, затримують кого завгодно. Допитають всіх, від народних депутатів до журналістів. Більше того, допитують, коли ви вже винні. Тобто право на захист майже відсутнє. Тобто це не вирішує питання. Тому і в суть і до Олексія Мустафіна, і до інших, хто сумнівається, не компроміс це був закон. І не політичні переговори щодо закону були. Власне, чому це компроміс? Позиція наша, чесна така, що звільнення людей – це не є предмет торгу і переговорів. Звільнили людей, от після цього давайте дійсно вже розпочинати політичний діалог. Коли вибори? Хто зупиняє насильство? Хто покарає керівника Беркута за антисемітизм? Які всередині Беркута, чомусь у них зірка Давида, це найгірше, що можна в людстві вигадати. Хто так виховав, хто ідеологічно вніс ксенофобію в ряди цього правоохоронного незаконного спецзагону? Чому там фашистська свастика? Ну, у вас на громадському телебаченні ж немає цього, у мене в хаті немає. У них це ідеологічно, знаєте, стрижень, на якому побудований спецзагон. Ну, це ж ненормально. А що, до речі, з Беркутом треба буде робити після цього? Як ви вважаєте? Я колишній силовик, я зразу скажу вам, що в державі має бути залишитись чітко законом визначений підрозділ по боротьбі з тероризмом. Це Альфа. Це дійсно професіонали і хлопці, які знають, як це робити. І на цьому крапка. І він має бути не в Міністерстві внутрішніх справ. Міністерство внутрішніх справ має бути девоєнізовано, зроблена громадська міліція. Та, власне, так, як зараз на Майдані, вже люди показали приклад. Народна гвардія створюється в загони. Вони ловлять злодіїв, там, крадіїв. І більше того, самоорганізовується. Ось така міліція потрібна. А ніяк не та, що вважає всіх громадян ворогами, а захищає невідомо для чого паркани влади. Однак ви бачите, що Захарченко вже заявив, що такі от воєнізовані чи не воєнізовані, а просто угруповання людей, і це поза законом. Я зразу говорю, що концептуальна помилка і колишнього міністра внутрішніх справ, і всі, хто ще зараз силовики залишились і працюють від партії регіонів, на жаль, на керівних посадах, концептуальна помилка, що займаються не безпекою громадянина, а з точки до навпаки. Охороняють чиновників, корупціонерів на найвищих ешелонах від людей, від протесту людей. Подивіться, в Італії, ну всі в Фейсбуці бачили, не тільки, там, де українці вийшли підтримати Євромайдан, де йшли карабінери, зняли шоломи, йшли попереду і охороняли протестуючих. Ну не стали ж вони з дубинками впоперек, хоча всі розповідають, яка в Італії величезна мафія. Це картинку я перервусь, покажу зараз. Слухання парламентської асамблеї Ради Європи почалися, і зал практично пустий. Чи щось це означає з точки зору дипломатії? Ви знаєте, я професійний дипломат, 12 років працював. Я величезний скептик так само, величезних сподівань щодо бюрократичних структур Європи. Хай тільки не ображаються євробюрократи від пана Барозу і так далі. Я переконаний, що громадський процес, який є зараз в Україні, громадські рухи, які в Україні, нове покоління людей, які прорвалися в політику, вони змінюють в тому числі і для європейців. Це абсолютно незрозуміло для багатьох ситуацій. Ну, можливо, пан Брок вчора більш-менш адекватно, бо був на Майдані і не один раз сказав дослівно, що мають бути звільнені всі затримані без всяких попередніх умов. Це нормально, це дійсно чесна позиція. От щодо міжнародної позиції, зараз є інформація, менше години тому з'явилося, що джерела повідомляють, ну до джерел треба ставитися обережно, коли так кажуть, але з іншого боку на ці джерела посилається інформаційне агентство «Інтерфакс», а не там якийсь просто онлайн-сайт. І вони кажуть, що США готують санкції проти представників української влади і опозиції. Частково. От, американські конгресмени і адміністрація обговорюють питання про в разі продовження заворушень в Україні, повідомили журналістам джерела з Конгресу. Хоча пакет санкцій наразі не розроблено, це може бути зроблено досить швидко. От. Богдане, я готувався, коли їхав до вас на ефір, і оскільки дійсно і в Вашингтоні працював довгий час, то готуючись, прочитав дійсно законопроекти, тобто або проекти резолюції, які зараз в комітеті у закордонних справ, в закордонних справах Конгресу знаходяться і внесені для подальшої ухвалення як резолюції вже всього Конгресу. Я всім, ну, власне, ми всі володіємо, більшість з нас англійською мовою, там дослівно написано дійсно про таке. Що має бути, що безумовно Конгрес підтримує демократичний рух, протестний рух, засуджує однозначно насильство, засуджує дії влади. І там перераховано по дням, коли було застосовано насильство, порушувались права людей, законодавство, відмова від євроінтеграції, побиття студентів, побиття журналістів, все згадано. І в резолютивній частині заклик чіткий до влади зупинити насильство,
Так само заклик і до протестуючої сторони уникати насильства. Це правда є. Що стосується санкцій до опозиції або до влади, там просто йде чітке формулювання, але стосується наступним чином виписано, що в разі застосування насильства з будь-якої сторони, так, Конгрес США розглядатиме спрямовані, targeted слово, ну спрямовані, в нас чомусь точкові це перекладається, але це цілеспрямовані, тобто обрані санкції стосовно цільові, найвищих, цільові, правильно, targeted цільові санкції стосовно високопосадовців, або ж, якщо заклик буде від опозиційних діячів щодо таких діячів. Це включає, безумовно, відвіз. Це вже повноваження Держдепу, насправді. В американському законодавстві державний секретар має повноваження від паспорта для громадянина своєї країни до часткових санкцій військових, фінансового характеру і іншого. А як це військові санкції? Військові, там, де є контингенти Сполучених Штатів, тримають, або контингенти НАТО, так, безумовно, держсекретар має повноваження досить широкі на те, щоб санкціонувати операцію там на звільнення заручників, на припинення насильства, але це вже інша тема. Це інша тема, але теоретично. Але повноваження величезні, насправді величезні. Резолюція Конгресу насправді отака. Текст такий. Всі бажаючі можуть зайти на сторінку Комітету закордонних справах і там прочитати. Може, ви нам підкажете тут запитання от про президента. Ви знаєте, він пішов зараз на лікарняний. Не знаю. Ні, значить, в нього висока температура, гостре респіраторне захворювання, і пішов на, повідомила прес-служба, і Янукович відправився на лікарняний. Хто під час цього лікарняного виконує його обов'язки? Прем'єр, ми знаємо. Ніхто, я зразу скажу, за законодавством однозначно президент, де б він не знаходився, в повітрі, в подорожі, в кабінеті, якщо він тимчасово захворів, повноваження не передаються за законодавством. За Конституцією прем'єр виконує обов'язки президента, коли він... Але зараз у нас прем'єра немає. Але це не хвороба. Це не хвороба. Тобто він так і є, просто хворий президент. Прихворівши. Може і хворий. Не знаю, чесно скажу. Я не працюю в адміністрації президента. Ну, пишуть, що хворий. Тут прес-служба на сайті президента пише, що хворий. Ну, там. Власне, давайте так. Я ще так само готувався. В газеті «День» ви сказали, що удар за будь-яких обставин вимагатиме міжнародного розслідування, покарання посадовців, організаторів репресій проти громадян України, а також передачі справ щодо організаторів і спонсорів бойовиків та спецзагонів, які зараз тероризують мирних людей, до Гаазького трибуналу. Так. Що ви маєте на увазі? Я маю на увазі конкретні дії, які вже зроблені і будуть далі нами зроблені. Зараз зроблено. Бойовики та спецзагони – це не лише «Беркут» ви маєте на увазі? Це саме «Беркут». Або переодягнена охорона депутатів, прізвища яких так само, якщо не до кінця відомо, буде до кінця нами з'ясовано. Так само, як і організатори загонів знову перевертні повернулись. Всі, хто забивав насмерть в Бориспільських лісах та як Гонгас загіїв, хто сумнівається, Пукача я знайшов, так само і цих ми знайдемо. Всі величезні зараз теоретики і практики насильства проти мирних людей, насправді, хай почують через громадське телебачення, що їх очікує. Якщо не знають, хай відвідують Пукача і запитають, як це було насправді. Це якщо на конкретному прикладі. Але повертаючись до відповіді по суті. Центр правового захисту і кожне наше відвідання суду і СІЗО, всі прізвища посадовців і людей, українців, яких ми захищаємо, яких ще не змогли. Це перший пакет і серйозна робота, яка передуває потім і міжнародному, і внутрішньому розслідуванню. Друге – це наші звернення, які вже пішли, і ми підтримуємо і до канцлера Меркель, і на Конгрес США, і на інші інституції стосовно антисемітизму та ксенофобії, тобто злочинів міжнародного характеру, в середовищі Беркуту і спецзагонів міліції. Третє – це те, що робите журналісти, ви блискучі, нам просто треба продовжувати. Ви навіть перекладаєте тепер вже і німецькою, і англійською мовою корупційні злочини, які є наслідком відмивання і розкрадання коштів з бюджету нашої держави найвищими високопосадовцями. Три складові. Всі три складові мають після зміни влади отримати внутрішнє розслідування з одночасною передачею до міжнародного суду тих матеріалів, які стосуються насамперед викрадення і повернення грошей, які вже були виведені за кордон. Незалежно якою сім'єю, незалежно яким родичем, незалежно на якій території держави. Це насправді правовий шлях, який, ми відверто кажемо, мусить бути застосований. Добре, давайте перервемося. За даними лікарні при управлінні МВС у Чернігівській області, у
Чого Чернігівська область? По медичну допомогу звернулись 20 співробітників міліції, які дістали тілесних ушкоджень різного ступеня тяжкості 25 січня під час спроби захоплення адмінбудівлі Чернігівської облдержадміністрації. Насправді у Чернігівській облдержадміністрації були наші колеги-депутати, які захищали людей, не допускали насильства. Ця інформація має бути перевірена. Не було насильства, у всякому разі так, щоб аж 20 правоохоронців постраждали. Ну це їхня звичайна тактика, так, коли вони, наприклад, ви знаєте, Богдане, я б не цькував правоохоронців самих по собі. Ні в якому разі. І не закликав до того, що до насильства проти таких самих, як і ми, громадян, просто що вони в формі отримують 2200 гривень. Це правда. І премія у них, якщо начальник райвідділу йому випише до 90%, добре, 4 тисячі гривень. І якщо брати, бере хабарі, то люди їх провокують. Так, да, брате, ти стоїш за 4 тисячі гривень на 20-градусному морозі, у тебе вдома сім'я, діти, та ти для нас брат. Питання в другому, що для них, хто для нас ніколи не буде братом, це їхнє керівництво, міністри і такі всі інші, хто мають золоті рудники, величезні бізнеси, величезні нерухомість за кордоном, а кидають простих хлопців, знову ж таки, проти простих хлопців і дівчат українських. Тобто тут це треба чітко розмежовувати. Ну от, але за даними лікарні, медична допомога. Давайте подивимося. Якщо це так, треба допомогти. Ну, хай звернуться до громади. У нас є там і народні депутати, і там є цілий штаб народної ради. Я думаю, що ніяких проблем, треба допомогти хлопцям. Щодо медицини, давайте подивимось, є акція медиків, звідти Антон Ємельянов показав, що там відбувалося. Доброго дня, це громадське телебачення. Мене звати Антон Ємельянов і зараз ми перебуваємо на акції студентів на підтримку медиків, що працюють на вулицях під час революції, працюють на Майдані, працюють на Грушевського. Зараз студенти йдуть ходою до метро Політехнічний університет, аби під'їхати до Театральної і звідти вже почати свою ходу в білих халатах. Ми слідкуємо за розвитком події цієї акції на підтримку медиків. Залишайтесь на громадському. Дякую. Ви бачили, що медиків, так як і журналістів, стріляли активно під час. Правда. А потім ще й виловлювали на вокзали, дівчат ще добивали цинічно міліцію. Та. Ну, власне, медики, вони ж понад ситуацією, там правильно написали. Є. І у всіх міжнародних конвенціях, в тому числі, які визнала і Україна, це ж як фаховий дипломат. Але, Богдане, я б... І журналісти теж. Та й журналісти, да. Якщо можемо окремо поговорити. А от щодо медиків, цікава акція чим або ініціатива? Я думаю, варто подякувати через ваш ефір і товариство Червоного Хреста, яке не вагалося і вийшло на Грушевського серед перших і підтримало наших медиків, просто волонтерів. А ті волонтери, які працюють зараз медиками, це я б оголосив би таку гуманітарну акцію, щоб ми не забули цих людей після того, як відбудеться зміна влади, і всіляко їх і вшанували, і підтримали, кого в медичній кар'єрі, кого на роботі. Але така акція студентів, я думаю, це добрий приклад привернути увагу, що і Червоний Хрест, і прості лікарі, і прості громадські активісти допомогу надають майже з першого дня. Тобто про це мають знати більше людей. Добре. Скажіть, будь ласка, Валентин Олександрович, ви як колишній голова Служби безпеки України, зараз ви можете оцінювати, як поводиться СБУ, в цих, яка її роль в цих подіях? Зараз. Я можу сказати найголовніше, що стосується Служби безпеки України, це безумовно зараз прямий заклик і пряме звернення до керівництва. Я не знаю, хто там зараз на керівних посадах, особисто людей ніколи не бачив, у всякому разі у справі. Але це не це важливо. Ви зараз в тих кабінетах, які керуєте і Службою безпеки, 30 тисяч співробітників дивляться на вас з різними поглядами. Найголовніше, щоб ви прочитали закон про Службу безпеки, де чітко написано, дослівно, цитую, Служба безпеки діє виключно за принципом відповідальності перед українським народом. Немає інших принципів. Немає принципу застрелити бандерівця, немає принципу знущатись
і виставляти Альфу з зброєю на Грушевського, лупити, в кого збирається там Альфа? От мені величезне питання. Сподіваюся, що ні. І закликаю, щоб не було. Я так розумію, якщо вона, друге, там є, стосується... якщо вона там є, то там не написано Альфа на спині. Ну, безумовно. Друге, просто... оскільки це антитерористичний загон, він там нема чого йому робити. Друге, це вже фахове звернення. Припиніть лякати громадян України терористичними актами. Наприклад. Припиніть, зробіть профілактику і відстороніть від посади міністра енергетики, який заявив, що на українських атомних електростанціях будуть теракти. Це нічого більшого, ніж кримінальне діяння, коли заявляє посадовець та ще й на атомній електростанції. Навіщо це заявляти? А якщо це так, тоді друге питання. Що зробила і чому не упередила служба, тобто ви в керівних кабінетах? Питання номер два. Де натівський снайпер з даху кабміни, про яких заявив Азаров і народний депутат від партії регіонів якийсь? Ну це ж ви, партія влади. Де натівський снайпер? Покажіть. Якщо не його, то хоча б гвинтівку натівська, яка стріляла в мирних демонстрантів протестуючих. Ну, були ж заявили. Азаров заявив на весь світ, що з даху, виявляється, стріляли, а його поплічник заявив, що то був снайпер НАТО. Величезне питання до СБУ. Він що, так і написав цей снайпер? Я снайпер НАТО, взяв гвинтівку і пішов до вас на 7-й поверх кабінету міністрів, потім заліз на дах і відкрив вогонь. Ні, я це просто відтінюю, щоб було зрозуміло рівень деградації. Давайте повернемось до Майдану і до того, як вчора проголосували. Очевидно, це був не зовсім компроміс, теж воно так виглядало, що опозиція не була погоджувалася. Богдане, я з цього починав і відверто вам сказав, немає тут не але поле ж... і не простір ані для компромісу, ані для торгів. Повторююсь, звільнення людей з СІЗО, де мінус 20 зараз мороз в день, звільнення, надання допомоги, медичної в тому числі, це передуває завжди будь-яким переговорам і компромісам. Тому треба було вчинити чесно. І вчора ми ніяких насправді і не власне переговори. От вести що... переговори, крім одного. Роз'яснювали так, і я особисто. Не буду називати прізвища, тому що до найбільших посадовців в тому числі. Віталій Кличко, правда, да, дійсно, президенту намагався пояснити і чітко викласти позицію. Не предмет торгу, це не заручники. Ми звільняємо ви приміщення, це люди. Якщо знімати ескалацію, якщо знімати градус напруги, у всякому разі на вулицях, то тоді треба вчиняти гуманістично, допомагати. Так, це говорили, переконували. Так, компроміс із серії цього випустимо, а ви нам за це посаду в уряді? Ні, точно кажу. Так, власне, ці переговори, вони як, припинені зараз на даний момент, ну, чи призупинені? Тобто, там прийняли, відмінили закони 16 січня, але ж це... Не підписані президентом. Не підписані досі. Досі не підписані, добре. Навіть якщо би підпише, то це ж нас просто повертає в 15 січня. Правильно. А 15 січня, що не було проблем, правильно. Не було Грушевського. Тому... Але жертв правильно. Не повернути, людей так. Не повернути. Тому і говоримо, що це ніякі не досягнення і це ніякі не переговори. Відмінити драконівські закони, диктаторські, це насправді просто повернути, ви правильно кажете, це в правовому плані так. Звільнити людей так само, це повернути їх до сімей, це ніяким чином не вирішити. Ані протестне жодне питання, ані жодне питання влади, яка б вона не була станом на сьогодні. Ну, Трибак уже підписав закон про відміну диктатури. Ну, хто б сумнівався. Я сподіваюся, був текст, який він підписував, а не просто пустий папірець. А, ні, це інші закони, 4007, це він підписав, да, про відміну цих диктатури, ну, грубо кажучи, цих 9 так званих диктаторських. Тобто це Рибаков підписав, але ж Янукович на лікарняному. І це дає йому право нічого не підписувати, нічого не робити, президент, правильно? Все рівно, я тому і казав вам, відверто кажу, це не зупиняє жодне повноваження президента, ані щодо підписів, ані щодо заяв. Що робити людям на Майдані? Чекати чергових переговорів опозиції з владою? Не чекати, безумовно, тому що опозиція з владою переговори думаю, щодо звільнення не веде. Ми чітко говоримо відверто, відпустіть. Це ніяке недосягнення ані опозиції, якщо раптом це станеться, а уж тим більше не влади. Там, де опозиція дійсно наполягає, виходить на політичні вимоги, це, безумовно, розширити коло переговорників, мають бути представники Майдану і громадських організацій. Це точно. Так само мають бути призначені позачергові вибори. Це так само відверто ми кажемо. По-іншому протест не буде вирішений. Так само, як має бути зупинення розкрадання бюджету, і бюджет взагалі переглянутий в бік скорочення радикального видатків на владу. Це вже політичні процеси, політичні вимоги, де і опозиція, і громадське суспільство є спільними.
І більше того, я вважаю, що перспектива в тому, щоб ми далі більше об'єднувалися. На Майдані об'єднали сили самі по собі об'єктивно. Всі різні громадські рухи, різні громадські організації, просто активісти, політики. Так само і треба далі йти. Ні в якому разі, в всякому разі, ми, як команда Віталія Кличка, говоримо не на часі, що о, а тепер ні, тепер тільки партія «Удар». Ні. Навпаки, ширше і більше і більш чесно працювати. І те, що от останнє було Народної ради засідання, його ініціював Віталій Кличко, Олег Тегнібок так само був. Ми провели його з усіма сотниками, з усіма представниками, активістами. Ваше телебачення було, ви це все бачили. І відверто обговорювали. І я виступав і інше, ви знаєте. Тобто ви маєте контролювати і політиків, і самі брати участь в політичних далі рухах. Ми не можемо брати участь. Мається на увазі, я звертаюсь зараз до тих, хто вас дивиться, до активістів. Ну, в чому беруть участь наші глядачі, так це... Сидить там кілька десятків тисяч і коментують. Вже, не всі з них виходять. Це новий світ, глобальний, Богдане. Ну, не всі з них виходять на Майдан і не всі з них в Україні. От можуть дивитись нас всюди за кордоном. До речі, дивляться. Я вам скажу, що в всякому разі громадські організації українців в Сполучених Штатах, Канаді пишуть, що вас дуже добре дивляться. Дуже багато. А ще дивляться, таємно вас питання... дивляться, знаєте хто? Співробітників всіх посольств, генконсульств України, тому що п'ятий канал не всюди транслюється. Ми про це знаємо. Ми знаємо. Знаєте? Ну, я думаю, я вам перше скажу. Ми знаємо також, що також нас дивляться і співробітники, можливо, Служби безпеки України. Чудово, чудово. Думаю, що можливо точно, тому що часто ми навіть от таких прямих трансляціях, таких заходимо кудись і на території, наприклад, там в чому звинувачують журналістів, не показуйте там диспозиції і так далі. Ну, бо вас дивляться не тільки одна сторона. Ну, так, але ми стараємось не показувати, скажімо, якихось там таких речей, але ми показуємо все, де можна показувати. Так. Тут таке крім питання. Того, є прес-служба, є прес-секретарі у цих відомств, хай з вами сконтактують, подружаться, підуть з вами разом. Ну, які проблеми, насправді, якщо по-людськи все це робити? А все-таки, от ви кажете, наша сила, наша команда, «Удар». Наскільки зараз там справи в «Ударі»? Ну, ви, питання, Богдана, так, питання таке до вас, ну, це... Що ви можете ще сказати? Ви ж не можете сказати, ну, якщо чесно, так собі, там, ясно, що навіть якби було так собі, ви б так не сказали. Але от ваш лідер, Віталій Кличко, він себе показав трошки по-іншому, ніж Арсеній Яценюк і Тягнибок Олег. Тоді, коли він йшов, він дивилося, що він шукав рішення, коли почалися неконтрольовані, скажімо, дії на Грушевського, закликала не опозиція йти на Грушевського, закликали там, ну, автомайдан формально, але всі це були правда. Готові вже туди йти, це ну, правда. Люди, да. Там почали шукати, і от дайте нам одного лідера. Наскільки важливо все-таки мати одного лідера, а не трьох, як ви вважаєте? Богдан, я відверто свою починав відповідь. Удар Віталія Кличка, ми чесні в тому, що не на часі зараз вузькопартійний формат будь-якої партії. І своєї в тому числі. Так само, як команда, ми говоримо чесно і працюємо. Можеш звільнити людину? От, значить, ти потрібний народний депутат. Ну, це слова, саме так він проводить фракції, мається на увазі Віталій Кличко, або засідання. Якісь інші зараз питання вирішувати, висувати, це контрпродуктивно, поки люди за ґратами. Поки ми насправді нічого, ну, якщо зовсім відверто, нічого політично значущого не добилися. Не знаю, чи відрізняє нас це від інших, чи ні, така позиція, але в всякому разі ми вважаємо, що вона чесна. Тому ось я вам все, що про команду «Удар», якщо коротко, і не висхвалювати її, так би сказав. Он теж чесна позиція, бачите? Добкін і харківські регіонали прийшли в облраду у футболках «Беркута». Це ні, теж... так. У мене так само питання до державних чиновників. Вони всі на державній службі або отримують зарплати з бюджету. Слухайте, чому ви підтримуєте ксенофобію і в спецзагонах? Ну, у всякому разі, ну, пан Добкін то точно в Ізраїль то їздить і має візу. Ну, от як він зараз поїде в Кнесет, якщо його раптом туди пустять, ізраїльський, і пояснить, що він одягнув спецформу тих загонів, які сповідують знищення єврейської нації. Ну, вибач. Тут уже я вам скажу, що це ж можливо, які такі випадки, так? Але... Це не випадки, це державний чиновник. Я маю на увазі випадки сповідування знищення єврейської нації. Я маю на увазі, що ви щойно казали про те, що Беркут насправді, в тому числі і Беркут, це теж громадяни України, які... Так. Я до того, що теоретично в цьому немає нічого поганого. Ну, прийшли вони, але в даному випадку це символічно. Це означає, що вони підтримали силовиків, які протистоять. Ну, я б, Богдан, знаєте, в чому чесність? Якщо хочеш підтримати силовика, перестань розкрадати власний бюджет і скажи, скільки квартир в Харкові або в Харківській області отримали не генерали, а прапорщики, лейтенанти, старші лейтенанти. Скажи, скільки без хабарів дітей, лейтенантів і прапорщиків взяли в дитячий садок. Вище можеш не доповідати.
І тоді одягай форму і беркут у інших спецзоні. Тоді ти маєш на це моральне право. Просто дуже така цікава картинка. А це картинка, так. Да. Я би, ну, знаєте, можливо, порадив би їм, чого вже футболки. Вдягають, хай вже амуніцію. Виходять на Грушевського, стають там замість беркута. Дивіться, які спортивні чоловіки. Да, всі. Да. Бачите? Один день, хай їх постоїть, як простий беркут на мінус 20 на морозі. І зразу після цього футболочки буде замало. Тут я вас підтримую. Хороший хід. Так. Да. Дякую вам, що ви завітали до нас в студію. Цікаво було. Скажіть, будь ласка, ще раз такі ваші прогнози. Зараз знову починається такий етап спаду. Да? На Грушевського ми навіть не виводимо на екран показати, там багато барикад. І з одного боку їх не руйнують, не штурмують. З іншого боку далі не просувається, не ведеться оця позиційна боротьба, в ході якої, на жаль, були жертви. І ще досі не встановлено, як саме і хто отримав ці вогнепальні, від кого ми вони... Ми про це говорили, да. Де той снайпер НАТО, хай покажуть. Да. Але, Богдане, що вчора говорили найвищим посадовцям в парламенті, ми, я так чесно і вчора, і сьогодні можу доповісти кожному, хто дивиться. Наш відвертий план незмінний – звільнити всіх, перестати переслідувати, розслідувати всіх, хто наносив тортури, бив людей, знайти всіх, хто зникли. Данилові вітання, і переходити до того, щоб це було закріплено законом гарантії, і тільки після цього починати інші політичні процеси і перемовини. Що стосується протестної активності, так, ми відверто говоримо, ми проти насильства, але насамперед проти насильства стосовно мирних людей або демонстрантів, стосовно їхніх сімей. Так само я закликаю, до речі, забув до керівництва і Служби безпеки, і, можливо, насамперед до нього звернення. Зупиніть нарешті розсилку провокативних смс-повідомлень з особистими погрозами людям. Це справді СБУ? Вони розуміють, чому я. Вони знають, як це зупинити. Я далі не буду казати, бо це нібито таємниця. Насправді ніякої таємниці. Є оперативно-технічні і інші можливості Служби безпеки це точно зупинити. Я вже не кажу, що встановлюється це протягом професіонал, в цьому разі за моєї каденції були, протягом 2 годин. Но Бог з ним не може, не хочете або не можете встановити. Тоді просто зупиніть. При чому погрози що роблять, Богдане? Вони ж своїм депутатам так само розсилають. Іноді навіть плутають. Шлють ті самі, що для опозиції, ті самі партії регіонів. Вони перелякані почитають, потім не сплять всю ніч. Ну, ці смски, це ж, мабуть, за цим навряд чи стоїть прямо. Ну, всі ж знаєте, як особливо з Мерседесу вилазиш, а тут тобі смс, що ти будеш горіти в пеклі. А хто його насилає? Так от зупиніть, не провокуйте суспільство, не переодягайте бойовиків. Це треба навести порядок. І після цього вже до політичного процесу треба переходити. Тут 100% мирного, зрозумілого і підтриманого людям. Не підтримують люди, це блеф, насправді нічого не буде. Ну, власне, це запитання ми вже проїхали. Добре, давайте ще наостанок подивимось відео, перед тим, як вас, з вами попрощатися. Я ще хочу, щоб ви прокоментували відео. Захарченко заявив про ще одну смерть. Чи ні? Чи це не це відео? Це відео, так. Да. Віталій Захарченко, виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ, що вранці помер 30-річний Дмитро Донець, капітан внутрішніх військ МВС. До того він був здоровий, а тепер у нього не витримало серце. Це наслідки тієї щоденної напруги. Давайте подивимося, я не буду цитувати, хай він сам скаже. Сьогодні о 5 ранку помер капітан внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України Дмитро Донець. У 30-річного, до того здорового правоохоронця не витримало серце. Це наслідки тієї щоденної напруги у протистоянні на вулиці Грушевського, де Дмитро ніс службу з охорони громадського порядку. Колеги Міністерства внутрішніх справ і я особисто співчуваємо близьким померлого та не залишимо їх наодинці з бідою, як і інших родичів наших загиблих та поранених працівників. Я, як міністр, не можу залишатися байдужим до того, що відбувається. Гинуть люди. Як з одного, так і з іншого боку. Рахунок поранених вже йде на сотні. Я звертаюся до тих, хто ціною людського життя рветься до влади. Схаменіться. З обох боків барикад знаходяться громадяни однієї нашої держави. Не вистачає двох речень, якщо вже до кінця відверто вчинив би пан колишній міністр. Перше,
що особливо коли про напругу був, винний у напрузі, ескалації і переодягненні бойовиків, які б'ють або били і тортурували протестувальників, хто? Він тільки що був на екрані. І другого речення не вистачає, що співчуваю нашим, тобто всім громадянам України, які загинули, але беру на себе обов'язок, а якщо не здатен, то хай хто там поруч сяде або інший хто буде, хто розслідує, виявить, хто вивозив в ліси, забивав людей, хто стріляв міліціонерів насправді, який натівський снайпер, ще раз повторюю. І ці злочини особисто доповім про їх розкриття. Ось двох речень, яких не вистачає. Все інше, всі громадяни України співчувають, безумовно, смерть будь-якої людини, нашої української. Ми не розділяємо наші – це донецькі, а не наші – це інші. Ні. Вони всі є громадяни України. Як і співробітники того капітана, то смерть для його сім'ї – така сама трагедія, як і смерть для сім'ї Вербицького або будь-якої іншої. Це все люди, які насправді живуть в тому, що називається знищена корупцією і злочинністю держава. Трагедія. Тому два речення, яких не вистачає. Далі все правильно. Дякуємо, що завітали до нас у студію. Приємно було. Все. Цікаво.